Вітаю. В Україні розпочався осінній призов. У столиці триває підрахунок голосів і що з ними. І на Позняках збудують новий дитячий садочок. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олексій Кіпкало. Отже, остаточні підсумки виборів до Київради у столичному тервиборчкомі обіцяють оприлюднити найближчим часом. Крайній термін за законом спливає 4 листопада. Наразі у приміщенні ТВК перебуває наш журналіст Вадим Ярошенко. Вадим, радий тебе вітати. Отже, скільки оригіналів протоколів за результатами голосування вже надійшло до ТВК? Моє вітання, Олексо. Київська міська ТВК повернулася до своєї роботи. Після оголошення переможців першого туру голосування на посаду Київського міського голови на черзі опрацювання результатів голосування за політичні партії та кандидатів у депутати Київради. Нині міський виборчком вже прийняв 100% усіх протоколів. Сьогодні останнє до опрацювання приніс Подільський район. Таким чином, усі необхідні документи для того, щоб визначити новий склад Київради, вже є. Залишилось лише доопрацювати результати. За попередніми підрахунками, необхідний 5% бар'єр до Київради долають «Солідарність», «Свобода», «Самопоміч», «Батьківщина» та «Єдність». Студія. Дякую, Вадиме. Тримаємо зв'язок і чекаємо нової інформації. Ми ж йдемо далі. В Україні стартував осінній призов, перенесений через місцеві вибори. Протягом листопада на строкову службу планують призвати 11 тисяч осіб у віці від 20 до 27 років, повідомляє Уніан. В армії служитимуть 6 тисяч українців, ще 5 тисяч в Національній гвардії. Призовники з вищою освітою служитимуть рік, без вищої освіти – півтора року. Строковиків обіцяють не залучати до бойових дій у зоні АТО. І щодо АТО, ніч на сході України пройшла спокійно і без порушень мінських угод. Про це повідомили у штабі АТО. Наразі українські військовослужбовці допомагають ліквідовувати наслідки вибуху на складі боєприпасів у місті Сватове. Зокрема, сапери шукають вибухонебезпечні предмети по всій території населеного пункту і знешкоджують їх. Знищені вже близько 700 боєприпасів. Продовжується відновлення інфраструктури Донбасу у школах Миронівського та Луганського. На завершальному етапі знаходиться відновлення даху. А в Миронівському військовослужбовці разом з батьками дітей та місцевими жителями завершують встановлення батарей опалення. І навчальний процес у Сватовому тимчасово призупинений. Про це заявив уповноважений президента України з питань прав дитини Микола Кулеба. За його словами, внаслідок вибуху у місті пошкоджені 4 з 5 шкіл. Навчальні заклади, які зазнали найменших втрат, мають відновити протягом цього тижня. Відомо, що постраждалих від вибуху серед дітей немає. Їх вчасно евакуювали до сусідніх населених пунктів. Нагадаю, склад боєприпасів вибухнув 29 жовтня, внаслідок чого була пошкоджена інфраструктура міста. Постраждало 54 особи, одна людина загинула. Україна почала відбір газу зі сховищ. Про це свідчать дані оператора ГТС держкомпанії «Укртрансгаз». Нагадаю, напередодні глава уряду заявив, що Україна накопичила 17,5 мільярдів кубічних метрів газу. За словами Арсенія Яценюка, для того, аби придбати потрібну кількість палива, наша країна отримала низку кредитів. Це дозволило купити газ за цінами вдвічі менше, ніж за часи так званого газового контракту. Зокрема, якщо раніше це коштувало нашій країні $500 за 1000 кубометрів, то тепер ця сума становить $250. Для того, щоб завершити опалювальний сезон успішно, нам необхідно ще додатково по імпорту закупити майже 5 мільярдів кубічних метрів газу. І для цього ми також отримали додаткові кредити, щоб пройти зиму з необхідною кількістю газу і з теплом в кожній домівці. Відтепер субсидії, які нараховувалися в неопалювальний сезон, автоматично перераховуватимуться на опалювальний період. І для цього не потрібні додаткові заяви, декларації та довідки. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, це допоможе скоротити терміни надання державної субсидії на покриття вартості комунальних послуг. Зазначимо, що на сьогоднішній день в Україні допомогу отримують 3 мільйони 800 тисяч українців. Ще близько мільйона українських родин мають оформити субсидію найближчим часом, додав Яценюк.
У мікрорайоні Позняки 4А між вулицями Олени Пчілки і Здолбунівською зведуть дитячий садок. У ньому зможуть навчатись більше 300 дітей. Замовник проєкту КП «Житлоінвестбут УКБ». Дошкільний заклад побудують за кошти інвестора, фінансуватиме роботи французька компанія, яка представляє в Україні розгалужену мережу супермаркетів. Крім цього, у мікрорайоні зведуть трисекційний житловий будинок та гіпермаркет. Підготовчі роботи для спорудження дитячого садка планують розпочати вже цьогоріч після проведення тендеру на виконання будівництва. Дитячий садочок, він буде включати в себе басейн. Його місткість буде приблизно на 300 діточок. Це самий густонаселений район міста Києва, і тому за рекомендацією департаменту освіти ми в цьому районі запросили інвестора, і в цьому районі буде побудований дитячий садочок в 2017 році. Пошкодження водопровідної мережі у Деснянському районі локалізоване. Розпочаті аварійно-відновлювальні роботи. Прорив труби, внаслідок чого затопило дорогу, стався пізно ввечері напередодні. Пошкоджений водогін діаметром 300 мм, повідомили у Фейсбуці аварійна служба 1581. Через аварію тимчасово відсутнє водопостачання в будинку на вулиці Мілютенка, 11. Питну воду постачають автоцистерною. Для проведення розриття потрібно було викорчувати дерево, яке росло безпосередньо над місцем аварії. Наразі на місці працює аварійна бригада Київводоканалу і спецтехніка. Станом на сьогоднішній ранок у 7 районах Київської області здійснюється гасіння 10 локалізованих осередків тління торфу на загальній площі близько 42 гектарів. У цілодобовому режимі працюють понад 1,5 рятувальників та майже 500 одиниць техніки. Радіаційний фон у Києві та області в межах норми та складає в середньому 10-11 мікрорентген на годину. Своєю чергою комунальні служби столиці здійснюють постійний моніторинг ситуації. Дослідження атмосферного повітря проводиться у плановому режимі. У столиці відкрилася 165-та персональна виставка картин заслуженого художника України Валерія Франчука. В експозиції «Мій шлях» близько сотні робіт. Усі картини виконані шпателем. Виставка проходить у нещодавно відкритій художній галереї Деснянського району. Ця ювілейна виставка стала втіленням мрій художника Валерія Франчука. Він усе життя хотів, щоб у його рідному районі відкрили арт-куточок. До цього приміщення здавали в оренду під магазини. Тепер за адресою Теодора Драйзера, 6, нарешті з'явилась арт-галерея. Рік тому, коли ми дізналися про те, що в нього є така мрія, ми об'їхали, подивилися в нашому районі різні приміщення і обрали саме це, тому що воно знаходиться в досить зручному місці. Тут поруч бібліотека знаходиться. Усі роботи настільки різні, що очі розбігаються. Тут не лише пейзажі та натюрморти, а історичні полотна. Олія та шпатель – улюблені інструменти художника. За його словами, саме вони допомагають перенести на картину свої думки, враження та мрії. Та найбільше прагнення автора – перетворити свій рідний район на творчий куточок. Збулася ця мрія, про яку я ходив і розповідав людям, і деяких навіть просив і вмовляв, що все-таки такий великий Деснянський район має бути не спальним районом, як він є, а має бути величезним культурно-мистецьким центром. Валерій Франчук популярний за межами України. Його роботи добре відомі в Європі. Тепер частинка його творчості назавжди залишиться і у столиці. Для щасливого старту Валерій Франчук подарував Деснянському району 20 своїх робіт. Я неймовірно щаслива за цей дарунок Валерія Франчука, який він зробив саме цій галереї, саме цьому району, де він живе, де він працює. Але мені неймовірно приємно, що саме ці прекрасні роботи він подарував. Мені здається, це величезний приклад для всіх художників, які можуть щось залишити по собі саме народові України. Привітати Валерія з відкриттям такої довгоочікуваної ювілейної виставки прийшло чимало людей. Серед них відомі артисти, художники, письменники. У нього кожна картина, вона не схожа навіть не то, що на його якусь іншу картину, на інших художників. У нього є своє обличчя і я знаю, що він малює і виставлявся, дуже серйозні картини у нього були. Про матір, про війну. Це дуже глибинно торкає корені України. Триватиме виставка до 15 грудня. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». І це було останнє повідомлення у цьому випуску. Наступний дивіться о 15-й. Залишайтесь з нами.